Доброго дня усім. Дуже приємно, що сьогодні парк шкільних автобусів нашої області поповнюється такими красеннями. І, чесно кажучи, я переконаний, чим більше ми будемо таких умов створювати для наших навчальних закладів, тим менше буде менше запитань, чому закриваються малокомплектні школи. Бо ті об'єктивні процеси, які проходять в країні зараз, вони, на жаль, є такі, як є. Тому державна програма, ви бачите, вона виконується.